Хочу нагадати, що ви дивились стрічку «Богдан Хмельницький». А у нас у нашому ефірі знаходиться режисер стрічки Василь Вітер. І ми продовжуємо нашу розмову. Ви знаєте, я згадала, що ви говорили про те, що ви досліджували саме побут, що були одягнені, що їли звичайні українці тоді. Наскільки їх життя відрізняється від нашого? Кажуть, що часи змінюються, а люди лишаються такими ж самими. І правду кажуть. Людина фактично із своїми основними, якби, призначеннями, ну, те, що, як кажуть, те, що Бог дає людині, вона не змінилася. Змінилися, ну, засоби інформації. Ну, технічний прогрес. Технічний прогрес. Ну, от, змінився трохи наш одяг, а фактично погіршилось життя в плані, скажімо, екології. Безумовно. Люди, які тоді жили, вони жили значно в здоровішому кліматі. Це зрозуміло. От, але вони і жили, ведучи досить таки здоровий спосіб життя. От, люди витримували на той час надзвичайно важкі такі от фізичні нагрузки. От, це не просто переїхати, скажімо, із Києва до Запорізької Січі, чи навіть до Чигирина переїхати, так сівши на автомобілі, доїхавши там 3-4 години. Це треба було все-таки проскакати на коні кілька діб і ночувати десь, часом бувало і в полі, і часом, якщо це зима, часом, скажімо, в заметіль. От я вам, наприклад, розкажу приклад, як ночував Богдан Хмельницький із своїм джурою, який потім став Морозенком, а відомим теж національним героєм. Їх застала хуртовина в степу. Був мороз. Було дуже багато снігу, ніч. Далі їхати нікуди, і, в принципі, вони втратили всяку орієнтацію. Що вони роблять? Вони виривають в снігу велику таку яму. Пізніше знімає Богдан Хмельницький із себе бурку, кладуть двох коней на ці бурки, вкриваються ще одною буркою, заливають коням, ну, по чарці горілки в рота, годують їх з рук хлібом. Бідні тварини. І самі, ні, але це умови були для виживання. І самі, як би так сказати, теж вечерять припасеними стравами. Це фактично таке м'ясо було, як на сьогодні сказати, м'ясо, яке спеціально було приготоване. Яке в'ялене не... якесь? Ну, тобто, щоб так, це в'ялене м'ясо, яке возили в сагайдаках і, в принципі, возили із собою горілку. Але це не та горілка, про яку ми говоримо, це трошки слабша була. Але та, яка, про яку говоримо, і досить міцна горілка, це була скоріше для екстремальних умов, це коли були поранені або дезінфекція, або потрібно було, коли людина захворіла. От. І от вони в цю ніч, таку холодну, досить холодну, тому що Морозенко все-таки не вберігся, тому що молодий був, от, і він собі приморозив вуха, от від того його і прізвище Морозенко. Хоч етнічно він, я був, не знала. От, етнічно він був татарином, так. Це був один із хлопчиків татарської національності, який після одного з походу на Крим, от, залишився він сиротою, в нього батьків не було, і його взяв Богдан Хмельницький на виховання до себе і фактично виховав такого українця татарського етнічного походження. Пізніше цей Морозенко хрестився, і таким чином от, маємо відомого героя. Да, маємо відомого героя. Я так думаю, що ви перечитали дуже багато історичного матеріалу, так? Ну, я повторююся, до яких джерел ви зверталися в плані... Я перечитав не тільки історичний матеріал, я перечитав майже всю белетристику, яка є з цього приводу. І для мене документом також являється і народна пісня, і легенда, і байка, яка на цю тему існує взагалі. Те, до чого я, ну, я не кажу, що я все абсолютно перечитав, але що можна було сягнути, то... Я просто до чого це веду. На нашому каналі також працює відомий літературознавець, і він сам письменник. І кожного дня він радить нашим гостям і нашим глядачам, що варто почитати саме сьогодні. Отож, наша традиційна рубрика «Книжкова полиця» вже чекає на вас. А потім ми повернемось до нашої студії. Я нагадую, що сьогоднішній гость нашої програми – це Василь Вітер, відомий кінорежисер, який створив дуже чудове кіно – Богдан Хмельницький. І ми продовжуємо нашу розмову.
Отож, ми з вами поговорили про історичні факти, про джерела, з яких ви дізналися саме про Богдана Хмельницького і про його оточення. Наскільки впливало його оточення на нього? Бо, як кажуть, короля грає світа. Це складне питання. Це от і найголовніше питання для нашого фільму. І найголовніша проблема – правда. Мушу вам сказати, що ті герої, як завжди, які були основними, про Богдана як про політика, про геніального стратега, вони для нас стали героями не основними. А ті, які були, скажімо, епізодичними, другорядними, вони вийшли на перший план. Перша дружина Ганна Сомко, яка народила Богданові 5 дітей, а за деякими джерелами я читав таке, що навіть 9 дітей. Просто дожили, вижили 5 дітей. От, наприклад, Гелена, коханка Богдана, а пізніше дружина, яка Гелена Грабовська, яка теж про неї згадують історики, і особливо історики, власне, українські та й російські, згадують недобрим словом. Чому? Тому що фактично вона, скажімо, спричинила цю поразку перед Берестечком. Дописують такого, що вона і шпигувала при дворі. Цього не могло бути просто апріорі, тому що у Богдана Хмельницького була така розвідка, вона була по визнанням усіх на той час розвідок, найсильніша розвідка взагалі в Європі. Він мав свої вуха і свої очі при всіх дворах. І в Москві, і в Парижі, і в Отаманській імперії, і в Варшаві, і в Швеції, і скрізь. І очолював цю розвідку маловідоме на сьогоднішній день прізвище Лаврін Капуста. Це був один з полковників, який був дуже освічений чоловік, знав кільканадцять мов. І він розумівся, бачите, людина малахист до цього. І він створив дуже, скажімо так, неличку, але дуже потужну і дуже ефективну розвідку. Безумовно, третя дружина Богдана Хмельницького – це Ганна Золотаренко. Це відомий рід Золотаренків. Фактично, брат її, Іван Золотаренко, він пізніше був гетьманом Білорусі. І він фактично звільнив всю Білорусі від Польщі. І фактично він після смерті Богдана Хмельницького був один із найпотужніших воєначальників в Європі. До речі, теж був отруєний, так же само, як і Богдан Хмельницький. До речі, ми знайшли, що Богдан Хмельницький був отруєний, і труїли його не один раз, і кілька разів його лікували від цього отруєння. І було на Богдана Хмельницького кілька замахів. Пане Василь, я перепрошую, але змушена з вами попрощатися, тому що час нашої бесіди вичерпано. Я думаю, що люди вже зрозуміли, що це кіно, яке варто подивитись. І я думаю, що дуже багато зараз глядачів будуть розшукувати цю стрічку. Я думаю, що з вашою допомогою вони більше дізнаються про Богдана Хмельницького, більше дізнаються про історію України. Я вам дуже вдячна. Ми будемо чекати ваших нових робіт. Дякую вам. Дякую вам. І мені лишається нагадати, що разом з нами цей сьогоднішній ранок зустрічав кінорежисер Василь Вітер.